Вітаю вас, це тема дня. Я Тетяна Мілякіна. Розпочався сезон димових завіс. Миколаївці палять опале листя, незважаючи на заборони і штрафи. Чим зашкоджує спалювання листя? Чи можна роз'яснити і переконати містян не завдавати шкоди середовищу, власному здоров'ю? Або потрібно лише карати за порушення законодавства? І що, власне, робити з опалим листям? Це прямий ефір, телефон прямого ефіру 76 92 33. І сьогодні у нас в студії спікери. Дмитро Лісовський, заступник голови адміністрації Заводського району міста Миколаєва, Наталя Кльоц, фізіопульмонолог. Вітаю вас. Дякую, що сьогодні в цей вечірній час у нашій студії ми спілкуємося з вами і з нашими глядачами. Нагадую, телефон прямого ефіру 76 92 33. Пане Дмитре, спочатку до вас питання. Які все ж таки законодавчі акти регулюють це питання? Адже ми кажемо, що палити листя не можна. Чому не можна? Ми будемо потім розбиратися з точки зору лікаря, чому не можна, а з точки зору законодавства. Ну, у нас є адміністративний кодекс, який нам вказує, що по правилам благоустрою міста ми не можемо спалювати листву, оскільки вона зашкоджує природі і непосредственно жителям города Николаева. Постоянно ведется работа совместно с НМС, нашими сотрудниками, сотрудниками отдела санитарной инспекции заводской администрации. Это Министерство чрезвычайных ситуаций. Ага. Это противопожарная ситуация, естественно, когда палят люди листву. Это еще загроза пожаров, ветер, детвора и так далее и тому подобное. Постоянно ведется разъяснительная беседа с жителями нашего микрорайона, в частности, частный сектор у нас больше всего палит листву. Как правило, значит, нарушение этого кодекса ведет за собой наказание по 152 статье административного кодекса, которая предусматривает штраф для физических лиц от 340 гривен до 1360 гривен. Для посадовых особ это 800-850 до 1700 гривен. Вот, в принципе, вот такая ситуация. Постоянно инспектора находятся в районе, проводят разъяснительную беседу. Ну, если же уже жители не понимают, тогда уже приходится накладывать административную штраф. Безпосередньо займається інспекція, да? Як да. Він називається? Інспекція? Називається відділ санітарної інспекції заводської адміністрації. В кожному районі адміністрації є такий відділ. Ми сьогодні говоримо, власне, про заводський район, але в кожному районі є такий відділ. В кожному районі є такий відділ, який займається благоустроєм свого району. І скільки фахівців в вашому районі, які займаються цим? Адже район достатньо великий. 5 чоловік. 5 чоловік. Ну, не будемо пропускатися, достатньо чи ні. Але яка тенденція спостерігається протягом, ну, давайте останній рік візьмемо. Можливо, статистика якась? Ну, поки що особо палить не начали, но начинается уже. И поэтому, вы знаете, все-таки будем надеяться, что люди услышат нас, потому что это все-таки в первую очередь безопасность их дома рядом, поскольку пожарная безопасность. Во-вторых, это здоровье людей. И будем надеяться, что все-таки люди подойдут к этому очень серьезно и ответственно. Дело в том, что если частный сектор, то у многих людей есть придомовые участки, на которых можно выкопать компостную яму, можно засыпать свой огород, скажем так, и сделать природное удобрение. Если же уже отсутствует, скажем, такой придомовой усадебный участок, тогда большая просьба у администрации собирать эту листву в пакеты и выносить на контейнерные майданчики, которые расположены поблизости проживания. Це вже ви запропонували варіанти того, як можна все ж таки позбавитися цього опалого листя. Пані Наталя, давай ми підключаємо вас до нашої розмови з точки зору лікаря. Чому не можна спалювати листя? Ми кажемо, що не можна. Власне, чому? Да, добрый вечер всем. Конечно же, тема сегодняшняя очень актуальна. И я, как врач-пульмонолог, хочу сказать, что не все знают, какая действительно беда в том, что сжигаются листья.
Вдумайтесь только, что при сжигании, пусть это тонна листьев, которые коммунальники могут сделать и осуществить, сжигать, выделяется до 30 килограмм угарного газа. И этот угарный газ, он не только содержит микрочастички этого дыма, однородного вещества, там же есть и тяжелые металлы, и окиси азота, то есть все то, те соединения, которые вредны. И при поглощении, как доктор-пульмонолог, я вам могу сказать, при поглощении вначале в дыхательную систему, попадая в организм, они повреждают слизистую дыхательных путей. И повреждая это, способствует развитию различных заболеваний. В первую очередь хронического бронхита, это першение в горле, кашель, какая-то одышка непонятная, странная для человека поначалу. Но в дальнейшем прогрессирование и хронизация тех заболеваний, которые уже нанесены. А если есть еще фактор курения, к примеру, дуданица, то да, еще больше да, способствует. Иногда даже вплоть до развития бронхиальной астмы. Ну а вообще это обструктивные заболевания легких. Ну, это в первую очередь. Хочу зараз запропонувати, у нас є коротеньке таке графічне зображення з коментарем, власне, чому не можна спалювати листя. Прошу. Спалювати листя – це забруднення повітря, шкода здоров'ю людини, як-от респіраторні захворювання, алергії, підвищений ризик виникнення ракових пухлин, зниження родючості ґрунту, зміна клімату, зруйновані кладки та гнізда птахів, можуть зникнути тварини, гинуть комахи, зникають деякі види рослин. Ось такі підсумки. Власне, давайте продовжимо. Да, ми, звісно, теж повинні не забувати о наших самих маленьких. Це дітки. Це діти, які теж, у них несостоятельна дихальна система, як і інші анатомофізіологічні особливості організму. І, звісно, їм складніше всього. Да? Вони дихають свіжим повітрям. Вони повинні дихати свіжим повітрям. Ну, виходить, що рядом в сусідньому участку хтось палить свій, вроді би, як би налажений участок і хоче порядку. Ну а этот ребенок может поглотить очень много вредных веществ и, естественно, довести себя до бронхиальной астмы. Это тот же газообмен, который осуществляет очень большую функцию в плане гемоглобина. То есть, не дай бог, вещества, которые входят в состав вот этих микрочастичек, попадающих в организм, они могут разрушить и навести и онкологические заболевания, так как и содержит очень вредное вещество, оно называется бензопирен. Вот это очень страшно, потому что действительно онкология недалеко, а дети очень быстро схватывают это все на себя. Так, здавалося, прибирання ділянки може закінчитися... Очень плачевно. У нас є телефонний дзвінок, прошу. Давайте послухаємо. Добрий вечір. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я не знаю, кому вопрос задати. От я работник ЖЕКа, і скільки не ложать листво, вони вовремя не вивозять, а потім, кажуть, палять. Йдуть хулігани, кинули сигарету, і воно запалилось. Нужно ж не тонами собирати, а нужно ж вивозити. Я як работник ЖЕКа, я дуже за це переживаю. Дякую. Большое спасибо, до свидания. Дякую, ми вас почули, напевно, до вас, да, пане Петро? Значит, на сегодняшний момент подрядными организациями осуществляется вывоз листвы. Каждый день листва вывозится. Просто ситуация такая, что массово сейчас пошла листва, и на сегодняшний день подрядная организация забирает к себе на территорию эту листву, поскольку городская свалка еще не открыта, не выделено финансирование. Городская свалка будет открыта для листвы, там уже место будет выделено после того, как пройдет бюджетное сессия, когда будет финансирование для департамента ЖКХ. Но на сегодняшний день над этим вопросом работают, и подрядные организации собирают листву каждый день и вывозят. Поэтому, опять-таки, у меня большая просьба к жителям, чтобы у ЖЭКов, у каждого ЖЭКа есть свои площадки, где они складируют эту листву возле контейнерных площадок. У них есть в каждом ЖЭКе это все прописано, и потом уже, соответственно, происходит вывоз листвы. У моєму дворі також є така площадка, майданчик такий, і ну, це не дуже таке, ну, от зараз, таке приємне. Звісно, це неприємне зрелище, да, но, скажімо так, ми фінансування, то, що є об'єми фінансування, вивоз производиться регулярно і постійно. Просто, може бути, немножко з масовістю
а падение листвы немножко где-то задержка идет. А так постоянно на сегодняшний день происходит вывоз листвы. Единственная просьба тоже и обращение к жителям, которые живут в частном секторе, все-таки отнестись к этому очень серьезно, выносить листву, если же выносят, не бросать где попало, а в местах складирования, потому что вы же понимаете, если куча, один сосед здесь выкинул, другой там, и, естественно, подрядчик не долго это будет все собирать. Это будет время, и это будет сложности для горожан и для всех нас. Значит, просьба ввести на отведенные специальные места выносить эту листву, и желательно в пакетах. Можно, да, компактно складывать. Да, потому что от этого зависит время погрузки, выгрузки и так далее и тому подобное. На сторінці у Фейсбуці Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради було розміщено звернення до миколаївців, власне, про що ви говорили, з проханням захистити себе та оточуючих від шкідливого впливу спалення опалого листя. Ми зараз можемо побачити, власне, на своїх екранах цю сторінку. І за можливості на присадибних ділянках використовувати спосіб компостування органічних залишків. І, власне, на цій же сторінці є коментарі миколаївців, вони різні, достатньо різні. Наприклад, Руслан Бас, він сказав так, готові завести листя для компостування на ваші ділянки. Цього добра нам в ґрунті не потрібно. Це така думка миколаївця. Анастасія Забара от приводить приклад за містом, зокрема село Калинівка. Це жах, ввечері дихати неможливо і відразу ж кашель, особливо діти страждають від цього. Ну, а, власне, мій колега Федір Бондар сьогодні виклав відео. Можна зараз режисери нам покажуть? Вулиця 8 Поперечна. Вона була задимлена. Я знаю, що ви відреагували так на це звернення. Да, можна прокоментувати? Остановитися на цьому. Значить, поступив сигнал по поводу спалювання листви по адресу 8 Поперечна 8. Работники санітарної інспекції виїхали вместе з начальником відділу на місце. Ворота были закрыты, пытались попасть вовнутрь, и, к сожалению, никто вовнутрь попасть не смог. И, в принципе, уже дыма не было на тот момент, когда приехали. Хотя приехали в течение буквально 10-15 минут, когда Федор был. На момент съемок моего коллеги был дым, но добре відреагували, відразу ж повернулись. И сайт «Новости.ЕН». Ну, також радять, наприклад, користувач Ірина, батько на дачі вирив яму, куди скидав листя, це безкоштовне добриво. Власне, сприймають пораду департаменту. Користувач друг, приватний сектор в Коробельному, весь в диму, ввечері, невже самим подобається цим дихати. В коментарях згадуються інші території, це Тернівка, Варварівка, схожа ситуація. Все ж таки, це приватний сектор в основному, да? В центрі міста не така вже ситуація. Я хочу, у нас є телефонний дзвіночок, будь ласка, давайте послухаємо. Так, ми вас слухаємо. Алло. Да-да, слухаємо. Так, у мене вопрос, вернее, два вопроса. Перший вопрос. Які юридичні міри приймаються к тим, хто палить листя? Наверняка є такий закон. Власне, дякуємо, ми з цього розпочали наш ефір. Давайте нагадаємо ще нашому глядачу. Статья 152 Кодекса Украины про административное правопорушение, которая предусматривает наказание для физических лиц от 340 до 1360 гривен, для посадовых особ это от 850 до 1700 гривен штраф. Адміністративний штраф. А така вілка адміністративного штрафу, від чого вона залежить? Які критерії? Максимальна, мінімальна? Скажемо так, що може бути, це человек не знал, где-то не услышал, может, это пенсионер. Первый раз, если люди систематически нарушают, то, естественно, уже штраф растет. Все зависит от индивидуального подхода, скажем так. И второй вопрос. Так, будь ласка. Второй вопрос. Приближается холода. Бедные домашние животные, не домашние животные, дворовые животные, им некуда прятаться. Они прячутся в листья. Неужели нельзя оставить листья, чтобы они там прятались от холода? У вас есть ответ на это вопрос? Ну, вы знаете, к сожалению, оставить листву, это же будет опять-таки мусор. Он же не будет лист лежать, он будет летать по всей улице. И я думаю, это будет немножко неправильно и некрасиво. Для животных надо все-таки организовывать каким-то другим образом места приюта и обогрева и так далее и тому подобное. Дякуємо. Також таке питання. Найбільше питань до приватного сектору.
Як працюють інспектори в приватному секторі? Згідно законодавства, вони можуть зайти до подвір'я, можуть зафіксувати. Як це відбувається? Это очень сложный процесс, потому что на сегодняшний момент ситуация такова, что инспектора могут не пустить, могут нахамить, вплоть до рукоприкладства. У нас в основном работают женщины в инспекции. И вот хотелось бы, конечно, чтобы люди были более сознательными, чтобы они были более сознательны. Но пока мы этого не видим, мы встречаемся с жестоким, скажем так, сопротивлением по этому поводу от некоторых жителей. И я просил бы вот соседей, людей, которые не безразличны к этому, ко всему, звонить в администрацию, номер телефона 36-24-09, сообщать о таких случаях, которые происходят. И опять-таки, чтобы люди тоже были не безразличны, помогали тем же инспекторам, становились на сторону администрации для разъяснения людям, насколько это вредно, насколько это неправильно. Вот хотелось бы помощи непосредственно самих жителей города Николаева, потому что очень часто и очень много встречается негатива. Мы сейчас будем, извините, пожалуйста, мы сейчас будем практиковать вечерние рейды, потому что днем обычно никого нет дома. Если человек не хочет пустить тебя во двор, он тебя не пустит во двор. Мы не имеем права зайти во двор без согласия владельца. Інспектори реагують на виклики, можливо, є якась гаряча лінія, чи це планові рейди. І як, власне, ввечері, ви сказали, що буде нова форма роботи така? Ми хочемо попробувати ввечері, хоча це теж, опять-таки, дуже складний процес. На сьогодні вже і темно, може, будемо просити і міліцію, МЧСників, совместно з МЧС, організовувати такі рейди, для того, щоб як-то боротися з цією складною ситуацією, яка є на сьогоднішній день. А є плановість в графіку перевірок чи ні? Чи це ж таки виклики це? Ну, в частності, це дзвінки жителів, да? Ну і плановість теж є. Є заплановані рейди, які проходять постійно. Інспектор надає документи, інспектор складає акти. Інспектор складає акти і передає на адмінкомісію. Адмінкомісія вже, да, адмінкомісія, розглянувши ці акти, приймає рішення, який накласти штраф. Ви знаєте, цікавий досвід виявлення очагів таких в Чернівцях. Наші колеги із програми також «Теми дня» UA Буковина вчора буквально в прямому ефірі спілкувалися також з чиновником з цього питання. І зараз я пропоную фрагмент почути, як в Чернівцях знайшли вихід в вирішення цього питання, як інспектують, власне, ввечері. З моменту створення інспекції з благоустрою, це кінець 2015 року, ми були тільки, ну, користувалися тільки пішими рейдами або на автомобілі, то в цьому році депутатський корпус виділив нам гроші і закупили квадрокоптер. Квадрокоптером ми контролюємо повністю всю територію міста. Дроном ми користуємося, коли дозволяє погодні умови, це щоб там дощу не було. Наприклад, сьогодні ми теж користувалися. Якщо взяти із всього переліку протоколів, то 40% це за рахунок квадрокоптера. Бо ви самі розумієте, наприклад, якщо взяти, ми його використовуємо на Роші, вулиця Краматорська чи кінець Заставнянської, піднімається цей апарат, і ми прямо можемо підлітити там на ту земельну ділянку, де сковується там спалення листя або сміття. Зразу робиться фотофіксація, дається повідомлення на рейдову групу, і рейдова група вже приймає виклик. Ну, це, власне, досвід Чернівців, використання дронів. Ну, для Миколаєва це перспектива яка? Ну, ви знаєте, дрони – це, звісно, хорошо. Виявити очаг не так сложно. Сложно, ще раз подчеркую, це общение з нашими мешканцями, получение інформації, персональних даних для составления протокола. Я думаю, большим би подспорьем в этом была бы муниципальная полиция, которая вместе бы с администрациями, с инспекциями занималась бы этими вопросами и все-таки помогала
работать, и совместно с ними гораздо было бы легче. Это если бы была у нас муниципальная такая полиция. Можливо, господарі ділянок не вбачають в цьому серйозність проблеми? Чи, можливо, це немає роз'яснювальної роботи? Роз'яснювальна робота ведеться постоянно, регулярно. Но, как правило, люди раньше палили и считают, что можно палить и сейчас. В принципе, допустим, пенсионеры, да, вот многие, я не говорю, что это все. Есть люди, которые действительно очень серьезно к этому относятся и помогают. Все. Но есть люди, которые считают, да, ну подпалил, ничего здесь страшного нет. И это вот в этом наша беда. Начинать надо прежде всего с себя. И хотелось бы еще раз обратить внимание, что давайте совместно бороться с этой бедой, с этими вопросами. Чисто там, где не там, где убирают, а там, где не сорят. Щодо вивезення цього опалого листя, якщо все ж таки дослухаються нас городяни і будуть його збирати, ну, якщо компостування, то окрема справа, якщо збирання, то це має бути біля свого будинку залишати або зносити кудись на окремі ділянки. І хто має регулювати? Адміністрація району має регулювати це питання? І вивезення, ми, власне? Ми вже з вами зупинялися на цьому питанні. Значить, прежде всього, люди должны, ну как должны, желательно, да, чтобы они оставляли у себя на приусадебном участке, вырывали компостные ямы или использовали, как накрывали свой участок, скажем так, садовый. Если же нет, то есть контейнерные майданчики. Возле, в частном секторе существуют контейнерные майданчики. Возле этих контейнерных майданчиков складируется листва. Если она будет складирована в пакетах, то гораздо будет быстрее погрузка, не будет раздувания этой листвы, не надо ее заново собирать. И быстрее будет чисто, скажем так, в городе. У ЖЭКов есть свои точки, где они тоже оставляют. В каждой организации, скажем так, в школах, в садах, на своїй території. Є ще телефонний дзвіночок, будь ласка, напевно, останній за цей ефір, бо вже закінчуємо. Ми вас слухаємо. Здравствуйте. Добрий вечір. От вторая лінія. От ні участкового у нас ніколи нет, нічого. І зимой, і літом все палиться. Не надо никого ждать. Подойдите, посмотрите, где кучи спаленные, и этого достаточно. Того оштрафуйте, все прекратят палить. Это же невозможно. Дякуємо, дякуємо вже. Небайдужі городяни, телефонуйте. Большое спасибо, да. Вже маєте телефон дзвінок. Отже, підбиваємо підсумок. Пані Наталя, говорили про, ви детально сказали про шкоду для здоров'я. Давайте ще раз підсумок підіб'ємо. Що мають знати основне миколаївці про це питання? Так, да, хочеться сказати, щоб всі наші городські, місцеві жителі, сільські жителі були бдительні і неравнодушні к этой проблемі, так як дійсно це великий вред здоров'ю. Здоров'ю і дітей, і близьких, і окружаючих вас. Задумайтесь прежде всего, чем вы занимаетесь и что вы делаете для окружения, да, и для себя, так как это вызывает действительно очень опасные заболевания, и не только дыхательная система страдает, а весь организм. И неизвестно, чем это закончится, а самое страшное – это онкологические процессы, и они необратимы, к сожалению. Будьте бдительны и берегите себя. Дякую, пан Дмитро. Я хотел бы еще раз напомнить телефон санитарной инспекции Заводского района, 36-24-09, просил бы неравнодушных звонить и общаться между собой, между соседями, принимать правильное решение о том, что это нарушение мало того, что административного кодекса, но тем более вред собственному здоровью и безопасность ваших помещений, вашего жилья по пожарной части. Ви навели телефон Заводського району, а в нас на екрані зараз можуть телеглядачі побачити і телефони Центрального, Інгульського, Корабельного району, куди треба звертатися щодо вивозу опалого листя і, власне, реагування на цю проблему. Я вам дуже дякую за участь сьогоднішньому нашому прямому ефірі. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.